Отже, Людмила Петрівна, ключове питання для дуже багатьох людей, які живуть в Україні і на Сумщині, це з 1 травня уже повідомили урядовці про те, що з 1 травня закінчились терміни дії тих субсидій, які були призначені у жовтні минулого року. Також постанова номер 329 Кабінету міністрів передбачає нові правила нарахування субсидій і цілий ряд обмежень, які дуже хвилюють людей. Отже, що саме змінилося, розкажіть, будь ласка, детальніше. Закінчився опалювальний сезон у квітні місяці, і з 1 травня, як завжди, субсидії повинні будуть перераховані на неопалювальний період з травня по вересень. Новий порядок, який досить великий документ, який ми зараз вивчаємо, і завтра буде проведений семінар з нашими представниками, тому що це документ, який міняє самі правила призначення субсидії, і крім того, затверджені нові заява і декларація, які будуть подаватися з травня місяця громадянами, які повинні будуть звернутися за призначенням субсидій. По-перше, хочу сказати, що в цьому порядку вперше взагалі за історію існування субсидії виключено право громадян, які мешкають у великих дуже житлових приміщеннях, право на субсидію в них немає. Тобто це житлові будинки площею більше, ніж 200 квадратних метрів і квартири площею більше, ніж 120 квадратних метрів. Порівняно з іншими областями, в нас таких людей, які одержували субсидію на таких умовах, не дуже багато, десь 160 осіб по області, але вони все-таки є, і їм необхідно розуміти, що з травня місяця право на субсидію вони втрачають, і його отримати цього права немає ніяким шляхом, ні через комісію, абсолютно ніяк. Наступний крок, що міняється в субсидіях, це... Якщо з 2014 року наявність автомобіля ніяк не впливала на призначення житлової субсидії, то ми знову повертаємося до того правила, що наявність автомобіля з року випуску молодше, ніж 5 років, також унеможливлює право на призначення субсидії. Хоча за деяких умов, за рішенням комісії, можна отримати таке право, якщо звернутися на комісію і надати якісь певні особливі обставини, підтверджуючи документи, стосовно права свого на призначення субсидії. Знову ж таки, жорсткіше становиться призначення субсидії особам, які взагалі не працюють, не навчаються, не перебувають на обліку в центрі зайнятості. По-перше, знову повертаємося до попередніх часів, і право на субсидію таким родинам, знову ж таки, немає. Однак, через комісію таке право можна отримати, якщо в сільській місцевості, це подавши заяву на комісію, комісія розглядає, то в містах обласного значення таке право можна одержати тільки за умови наявності довідки з медичного закладу про хворобу. Оскільки уряд зробив таке розмежування для міських мешканців і сільських, в місті все-таки легше знайти роботу, її більше, заробітна плата більше, і сільська місцевість в цьому плані обмежена. Тому от для міст обласного значення таке також обмеження саме для комісії, що позитивне рішення в цьому випадку може прийматися тільки за умови наявності медичної довідки. Ще один дуже суттєвий нюанс – це саме і в декларації зазначено, і в постанові Кабінету міністрів ми повинні враховувати доходи осіб, членів, осіб з домогосподарства. Я простими словами скажу, що це, наприклад, якщо чоловік і дружина зареєстровані за різними адресами, то кожному з них при призначенні субсидії ми повинні врахувати доходи іншого для розрахунку субсидій. І якщо така особа, член сім'ї особи з домогосподарства не має доходу, то це, знову ж таки, позбавляє права на одержання субсидії іншу сторону. Кому треба звертатись до органів соціального захисту? Тобто, чи всім одразу, чи, можливо, є категорії, яким не треба звертатись, і субсидія буде перерахована автоматично? І також дуже важливе питання, які саме документи сьогодні треба представити для того, щоб призначили людині субсидію? Постановою Кабінету міністрів визначено коло осіб, яким обов'язково необхідно звернутися у травні цього року за призначенням субсидії. Якщо людина не звернеться в травні, то право наступить з місяця звернення. Поки що у нас немає дозволу в червні приймати заяви з травня, тобто субсидія призначається з місяця звернення, і ті люди, які не встигнуть у травні, то втратять право на субсидію, якщо воно таке буде, на призначення.
значення. Обов'язково звертаються люди, які орендують житло. Обов'язково звертаються ті, хто, у кого є люди, виключені з складу сім'ї за рішенням комісії. Такі були випадки, їх дуже багато, більше ніж 7,5 тисяч. Тобто людина, яка фактично не проживає, її виключали з складу сім'ї, оцим всім громадянам треба звернутися. Сім'ї, в яких у членів сім'ї є відсутні доходи, це обов'язково треба звернутися. Переміщеним особам якраз їм пом'якшуються умови призначення субсидії без договору оренди. Переміщеним особам можуть призначатися субсидії, але звернутися треба обов'язково. Вже є заява і декларація. Ми сьогодні дочекалися цих документів і можна, в принципі, з завтрашнього дня звертатись до управлінь соціального захисту за поданням цих документів. Сьогодні ми якраз надіслали документи для того, щоб вони вже роздруковувалися і надавались нашим громадянам. Ну, а зазвичай не треба було звертатись пенсіонерам, да? А тепер? І зараз не потрібно, якщо пенсіонери не належать до тих категорій, які я перелічила, що треба обов'язково звертатися, наприклад, проживає одна пенсіонерка, вона одинока, немає в неї ні чоловіка, діти десь за іншими адресами прописані, то таким людям звертатися не потрібно. Або подружжя пенсіонерів зареєстровані, також не потрібно. Або звичайне молоде подружжя з дитиною чи двома, у яких немає транспортного засобу, у яких немає умови, що в них відсутні доходи. Тобто працюють, вони отримували субсидію. Таким сім'ям буде автоматично перераховано, як зазвичай це робилося, але розширюється категорія людей, яким обов'язково необхідно звернутися за призначенням субсидії у травні. Скільки загалом домогосподарств в області зараз субсидії отримують? І за вашими розрахунками попередніми, можливо, скільки людей позбудуться такої можливості вже? В квітні місяці це було 284 тисячі домогосподарств, 66%, 2/3. Домогосподарств області отримували субсидію. Такий показник, він досить великий, він тримається не через те, що ми хочемо чи не хочемо. Це говорить про те, що наше населення цієї допомоги все-таки потребувало. Деякі чесно потребували, деякі не зовсім чесно потребували. От цією постановою, яка вводиться урядом, саме ті люди, які отримують тіньові доходи, наприклад, за кордоном, вони будуть перевірятися. Якщо людина перебуває більше ніж 60 днів за кордоном і нам декларує, що не сплатила єдиний соціальний внесок, немає доходів, то таким сім'ям субсидія призначатись не буде. Це зрозуміло, що людина працює і отримує кошти, і що це не є людина малозабезпеченою. Тому аналізуючи, навіть не нами, це зроблено урядом, це зроблено, мабуть, науковцями, аналізуючи, що все-таки така велика кількість людей, яка одержувала субсидію в країні, не тільки в Сумській області, десь більше, десь менше, в нас великий показник, то говорячи про те, що тіньова зайнятість досить висока і цією постановою, не тільки цією, а в тому числі і цією постановою, все-таки уряд намагається вивести із тіні зайняті, щоб люди офіційно працевлаштовувалися, офіційно отримували доходи, сплачували відповідні внески, а ті, хто працюють за кордоном, також сплачували внески до державного бюджету. І тоді вони матимуть право на житлову субсидію. Люди працездатного віку, які не працюють, але не зареєстровані на біржі праці, і тим не менше вони проживають в родинах, які претендували і, можливо, отримували субсидії в цьому сезоні. Як бути з цими людьми? Тобто, які правила для них? Особи, які не працюють або не мають доходів, право на субсидію не мають. Таке право можна отримати за рішенням комісії. І якщо таке право надано, то ми будемо враховувати умовний дохід на рівні 3 прожиткових мінімумів для працездатної особи. Це 1762 помножити на 3 – 5 – 286. Але є виключення –
Два прожиткових мінімуми ми враховуємо, якщо родина одержує субсидію на тверде паливо, скраплений газ. Не три, а два. Один прожитковий мінімум ми враховуватимемо для студентів, які навчаються, але не отримують стипендії. Один прожитковий мінімум можна за рішенням комісії, знову ж таки, отримати особам, які сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ну, різні випадки бувають. Фактичні розміри доходів ми будемо враховувати особам, які отримують компенсацію за надання соціальних послуг. Це дуже невеликі доходи, це 200 там, гривень, але це менше, ніж прожитковий мінімум для працездатної особи, і на загал ми повинні би врахувати 3, але за рішенням комісії ми можемо врахувати фактичні розміри доходу. Тому в кожній конкретній родині є конкретна ситуація, і її все-таки треба розглядати індивідуально. Це індивідуальний підхід. І так на загал сказати, що всім буде 3 прожиткових мінімуми – ні. В більшості випадків так, але все-таки деяким окремим сім'ям за рішенням комісії цей розмір може бути зменшений за умови наявності якихось складних життєвих обставин, що будуть підтверджені відповідними довідками. З 1 травня цього року цією ж постановою визначено зменшення соціальних норм споживання на газ і на електроенергію. В яких саме рамках це буде відбуватись? З 1 травня зменшені соціальні нормативи на газове опалення, на об'єм газу з 5 кубів до 4,5 кубічних метрів газу на кожний квадратний метр площі. Зменшено кількість кіловат-годин, також які використовуються на опалення, з 51 кіловата до 30 кіловат на 1 квадратний метр. І відмінена норма, та, яка діяла раніше, що для пенсіонерів непрацездатних громадян враховується загальна площа для призначення субсидії 75 квадратних метрів. Зараз цього з 1 травня немає, так як і решті громадян 48,89 на одну особу, на дві, ну, формула така, 13,65 на кожну особу з домогосподарства, плюс 35,22 квадратних метри на домогосподарство все. Ну, в залежності від кількості осіб така площа от розраховується. Однак, якщо людина, наприклад, непрацездатний пенсіонер, проживає у будинку площею 80 квадратних метрів, то за рішенням комісії так, ця норма площі може бути збільшена, але не більше, ніж на 30%. І ще стосовно зменшення нормативів, от 2 роки підряд кожного літа організації надавачі послуг робили перерахунок сум невикористаних субсидій. В цьому році також це буде зроблено. Так от, 2 роки підряд, в 2016 році ми повернули більше, ніж 700 мільйонів гривень до бюджету невикористаних субсидій. В минулому році майже 500 мільйонів гривень також невикористаних субсидій. Тобто кошти були заплановані в бюджеті, невикористані і потім повернуті. Тобто півроку ці кошти були, знаєте, як вони були неефективно використовувались. Тому от іде поступове зменшення соціальних нормативів для того, щоб привести їх все ж таки до реально використовуваних об'ємів послуг. Ще залишається, так як в минулому році було, отримати кошти готівкою за економне споживання послуг. Аналогічна схема, так як і в минулому році, монетизація субсидій і в цьому році планується за 100 кубів газу і 150 кВт електроенергії можна буде тим громадянам, які економно споживали, отримати під кінець року оці кошти готівкою і використати вже їх на власний розсуд, а не на оплату комунальних послуг. Все це кроки до монетизації. Все, що я говорила, це кроки до монетизації, бо з наступного року планується урядом надавати субсидію готівкою на рахунок громадян. Тобто людина отримує кошти і потім іде сплачує за комунальні послуги живими грошима. Людина, яка отримує субсидію, вона отримує платіжки. Чи буде там зазначена якась сума обов'язкового платежу? І що робити людям, у яких є заборгованість по оплаті житлово-комунальних послуг? Чи варто їм розраховувати на субсидію? Чи спершу треба погасити цю заборгованість? Постановою також
повернуто назад з обов'язок громадянина щомісячно сплачувати обов'язкову частку плати. Мене питають уже, де її взяти. Ці відомості є в повідомленні про призначення субсидії. Там або дві колонки, або три. Норма, з якої ми нараховували субсидії, сама субсидія, якщо вона є, або може не бути цієї колонки, і обов'язковий платіж – це остання, третя колонка. Оце і є те, що з 1 травня громадяни зобов'язані сплачувати, незалежно від того, є переплата, нема переплати по комунальним послугам. Необхідно сплачувати виключно обов'язкову частку плати, яка буде зазначена у наших документах на призначення, у повідомленні про призначення субсидії. А як організації, надавачі послуг, спрацюють в цьому напрямку? Ну, якщо вони введуть в свої платіжки колонку обов'язкові платіж, колись це було. Потім воно відійшло і організації прибрали. Зараз, я думаю, що це буде не дуже складно. Через місяць-два в платіжках знову з'явиться колонка «Обов'язковий платіж», і треба буде на неї звертати увагу. Або, отримавши повідомлення, платити по тим цифрам, які зазначені в повідомленні. Це знову ж таки повернулось. І це повернулося через те, що протягом останніх 2,5 років люди за рахунок субсидії не сплачували за комунальні послуги власних коштів. Але все-таки так не може бути. От зрозумійте правильно. Всі перший рік здивувалися, другий рік приймали як належне, так. А третій рік уже давай і ще більше давай. Тобто ще більше хотілося. Ми повертаємося до сплати обов'язкової частки, і, мабуть, це правильно, оскільки субсидія – це різниця між вартістю комунальних послуг і тим відсотком обов'язкового платежу, який визначений для кожної родини індивідуально, може бути самий найменший, бачила, 4 і 25, а далі вже просто субсидія не виходить. Були багато скарг, що ми припиняємо субсидії за несплату, за інших причин, за поданням організації надавачів послуг, якісь інші випадки бувають, то всі припинення субсидій з 1 травня будуть даватися тільки за рішенням комісії. Стосовно заборгованості по оплаті за житлово-комунальні послуги, якщо в сім'ї є заборгованість більше ніж 340 гривень, то право на субсидію немає. Якщо сім'я має бажання отримати таке право, то необхідно сплатити заборгованість, прийти, надати відповідні документи, і тоді таке право з'явиться. Але все-таки я рекомендую зараз всім ретельно передивитися умови призначення субсидії, можливо, прочитати наші інформаційні матеріали, можливо, запитати в управлінь соціального захисту населення, тим, хто проживає в сільській місцевості, звернутися до сільських рад, до уповноважених, до представників об'єднаних територіальних громад, яких ми завтра будемо якраз навчати, для того, щоб роз'яснити людям, кому ж таки обов'язково треба звернути, щоб не втратити час в травні, кому можна не звертатися, і ми такий перерахунок зробимо автоматично. Людмила Петрівна, державна політика зараз така, щоб відійти від виховання дітей-сиріт в інтернатах і дати родині прийомну сім'ю або виховання у дитячому будинку сімейного типу. Як правило, для таких сімей придбаються будинки великої площі. Чи розраховуватимуть ці сім'ї і чи матимуть право вони на призначення субсидії? 200 квадратних метрів на будинки сімейного типу не впливають. Саме в постанові записано, крім будинків сімейного типу. Дійсно, в них великі будинки, і вони з цього переліку, це єдина категорія, яка виключена і на яких не розповсюджується це правило стосовно 200 квадратних метрів. Вони право на субсидію із-за цього не втрачають. Дуже багато людей зараз тривожаться тим питанням, що перед тим, як призначатимуть субсидію, кожну квартиру відвідає якийсь соціальний працівник і на підставі нібито хорошого ремонту чи якихось інших умов можуть відмовити в субсидіях. Таке побоювання особисто чула від багатьох людей. Як буде насправді? Такі побоювання завжди були і такі питання завжди. До всіх абсолютно ходить не будуть. Будуть, звичайно, відвідувати, як і завжди, тих, хто звертається на комісію. Для того, щоб справа розглядалась на комісії, акт обстеження соціального інспектора повинен бути прикладений до справи, до паперів. Тому вихід соціального інспектора –
передбачуваний, якщо людина звертається на комісію і хоче, щоб їй все-таки винесли позитивне рішення. Ті люди, які дійсно потребують допомоги, дійсно опинилися в складних життєвих обставинах, повірте, з практики роботи, вони абсолютно не бояться соціального інспектора. Вони відкриті, вони говорять, да, заходьте, дивіться, я ось так живу, в мене немає великих статків, заходьте, перевіряйте все, що вам потрібно. Люди, які щось можуть приховувати, звичайно, супротивляться приходу соціального інспектора. Але такий вихід є обов'язковим для того, щоб справа розглядалась на комісії. Заяву і декларацію. І да. Якщо доходи у людини, є документ про доходи, які ми не можемо отримати від органів фіскальної служби, то такі доходи також враховуються. І крім того, в залежності від обставин, в залежності від того, якщо справа розглядається на комісії, то там може бути абсолютно різний пакет документів для кожної ситуації. Стандартно, якщо сьогодні родина потребує одержання субсидії, це, наприклад, сім'я із трьох осіб, чоловік, дружина і маленька дитина, проживають в одному місці, здають заяву, декларацію, декларують свої доходи, де вони їх одержують. Якщо це офіційно, ми запросимо у фіскальній службі, ніяких документів приносити не треба. І нам постановою, як і було раніше, заборонено вимагати додаткові документи, не передбачені цією постановою. Але комісіям дано право не вимагати, а просити у заявників додаткові документи в залежності від ситуації для розгляду справи. Знову ж таки, є більшість громадян, які настроєні на позитивне рішення комісії, принесуть будь-які документи, які ви в них попросите. Тому що людина потребує субсидії. Люди, які негативно налаштовані, говорять, що ви не маєте права з мене вимагати документи, не передбачені постановою, будь ласка, ми не будемо вимагати документи, ми пропонуємо донести для того, щоб було позитивне рішення, немає бажання, немає можливості, будь ласка, можете не приносити, але зрозумійте, рішення комісії буде відповідне. Ні з чого буде взяти скрутну життєву ситуацію, ні з чого буде її підтвердити. Зрозумійте, що ми не вся комісія додому не виїжджає, вся комісія не бачить людину, бачить її соціальний інспектор і спеціаліст, який сидить на прийомі. Вони можуть віч-навіч поговорити з людиною, а приймає рішення комісія. Тому рішення може бути і негативне, якщо людина відмовиться принципово доносити будь-які документи. Але на загал заява, декларація і доходи, які не можна отримати через фіскальну службу. І договір оренди для орендарів, довідка переміщеної особи для переміщеної особи. Тобто, за певних умов є окремі документи. Доходи від здачі квартири в оренду будуть враховуватись до сукупного доходу. Якщо цей договір не зареєстрований в податковій, якщо він нульовий, а нульовий – це значить, що люди здають квартиру без орендної плати, тільки за оплату комунальних послуг, він не реєструється в податковій. А можливо, він зобов'язаний буде зареєстрований бути в податковій. Якщо немає там орендної плати, то яким чином ми повинні врахувати дохід від здачі квартири в оренду? Поки що для мене це питання. Але, можливо, оцією постановою підштовхнуть людей для офіційного оформлення цих договорів оренди. Або в подальшому їх розірвання з орендарями. Може бути і такий шлях, що орендодавці не захочуть мати справ з людьми, які будуть претендувати на оформлення субсидії. Можливо, і такий варіант. Ви з податковою працюєте, так? Податкова у нас намагається взяти інформацію про сім'ї, які... Про адреси, не про сім'ї, а про адреси, за якими квартири, субсидія оформлена за договором оренди. От були такі приклади, коли податкова взяла таку інформацію і потім орендодавців викликала для своєї роботи, скажімо так, для отримання від них
певних документів стосовно отримання доходів. Такі випадки були, і в подальшому, з чим ми стикнулися, що до нас приходили громадяни-орендарі, які говорили, що з ними розірвали договір оренди і попросили з'їхати з квартири. От для переселенців це було досить суттєве, тому що їм складно знайти житло, ви зрозумієте. Да? І зараз ця постанова говорить про те, що не потрібно їм договір оренди для того, щоб отримати субсидію, для того, щоб уникнути цієї конфліктної ситуації між власником житла і орендарем. Але це тільки для переселенців. Чи передбачене призначення субсидій для жителів територіальних громад, хто саме займатиметься цим питанням, які, може, для них існують особливі правила? В окремих ОТГ створені структурні підрозділи з питань соціального захисту населення, на яких покладена саме функція прийому документів, не тільки по субсидіям взагалі всіх з питань соціального захисту, в тому числі по субсидіям. Ніколи в нас не було проблем щодо призначення субсидій мешканцям ОТГ, оскільки вони як на рівні інших громадян абсолютно мають право на призначення субсидії, якщо це відповідає певним умовам. Цією постановою просто вписані ці структурні підрозділи ОТГ, працівники об'єднаних територіальних громад, які мають право приймати документи від громадян, мешканців своєї території, так як в інших, наприклад, в іншій сільській місцевості уповноважені сільських рад завжди були, ми працювали з ними, співпрацювали, вони були нашими помічниками. Зараз дописані в постанові Кабінету міністрів працівники об'єднаних територіальних громад. І от завтра, знову ж таки, ми їх будемо навчати. Ніяким чином мешканці ОТГ не обмежуються, просто розширюється коло працівників, які будуть здійснювати прийом документів. Це в ОТГ структурні підрозділи відповідні, або людина уповноважена на це, уповноважені сільських рад, якщо це не об'єднана територіальна громада, і органи соціального захисту на місцях, в районах і містах. Зараз ми в травні місяці будемо розраховувати субсидію на неопалювальний сезон, і дохід ми візьмемо за третій і четвертий квартал минулого року для пенсіонерів за попередній місяць перед зверненням. Перед травнем це буде квітень. Так точно ми будемо брати у жовтні місяці при розрахунку на опалювальний сезон. Для пенсіонерів це буде вересень і для інших громадян перший, другий квартал цього року. Дякую вам за інформацію. Я думаю, що вона буде корисна для наших глядачів.